Мої вітання усім, хто у цій порі разом із нами. На календарі 2 березня, понеділок. Із першими весняними робочими буднями вас. У студії працює Світлана Бабуська. Сьогодні пропоную дізнатися про таке. Особиста відзнака – подарунок президента. Великий піст – традиції закарпатців. Пробудження природи – цвітіння крокусів. Втрата на передовій. Щонайменше один військовий загинув під час обстрілів на Донбасі. Українські бійці перевозили продукти до позицій поблизу села Нижньотепле, неподалік окупованого Луганська. Бойовики поцілили в машину, керованою протитанковою ракетою, влучили прямісінько в кабіну. Один військовий загинув, ще четверо зазнали поранень. У суботу, 29 лютого, президент України звернувся до Верховної Ради України щодо включення додаткових питань до порядку денного позачергового пленарного засідання Верховної Ради України 9-го скликання, яке скликається відповідно до розпорядження голови Верховної Ради. На позачерговому засіданні запланований розгляд наступних питань. Проект закону про схвалення рішення президента України про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України у 2020 році для участі у багатонаціональних навчаннях. Проект закону про внесення змін до розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про національну безпеку України щодо набрання чинності положеннями стосовно головнокомандувача Збройних сил України, Генерального штабу Збройних сил України, видів і окремих родів військ. Проект закону про ратифікацію рамкового договору між урядом України та урядом Французької Республіки щодо офіційної підтримки посилення морської безпеки та охорони України. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з прийняттям закону України про запобігання корупції, про Кабінет міністрів України, про діяльність Міністерства внутрішніх справ України, Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань України, Національного антикорупційного бюро України, Офісу Генерального прокурора у сфері подолання корупції в Україні, зміцнення правопорядку. Позачергове пленарне засідання Верховної Ради України скликається на 16 годину 4 березня 2020 року. Голова Національної поліції України Ігор Клименко представив нового керівника Закарпатської поліції. Голова Національної поліції України представив особовому складу полковника поліції Олександра Шляховського. Участь у заході взяли керівники Закарпатської області, міста Ужгорода, обласної прокуратури та УСБУ області. У своєму виступі Олександр Шляховський подякував керівництву Національної поліції за довіру і запевнив, що колектив поліції Закарпаття готовий до виконання всіх поставлених завдань. Прокуратура погодила підозру організатору контрабанди 374 кілограм героїну до країн ЄС. У ході слідства встановлено, що підозрюваний громадянин Туреччини у листопаді 2019 року організував транспортування героїну з Києва до країн Євросоюзу. Для прикриття іноземець використав власну фірму, яка надавала посередницькі послуги з експорту промислових товарів. У ході чітко скоординованої спецоперації співробітники УСБУ в Закарпатській області затримали іноземця у місті Одеса, де він переховувався, щоб уникнути відповідальності за скоєне. За погодження прокурора, прокуратури Закарпатської області затриманому повідомлено про підозру у закінченому замаху на контрабанду наркотичної речовини в особливо великих розмірах. Протистояння в сирійському Ідлібі. Турецькі сили за добу встигли знищити там 19 армійців та збити 2 військові винищувачі. У спецоперації задіяли дрони, цілили у конвой та військову базу. Сирія зі свого боку повідомляє, вони встигли знешкодити 3 турецьких безпілотники. Тим часом грецькі поліцейські відбиваються від мігрантів, яких пропустила Туреччина. Люди палять шини і кидають у правоохоронців каміння та металеві прути. Ті відповідають сльозогінним газом та світлошумовими гранатами. Варто додати, Туреччина відкрила кордони для сирійських біженців в Європу. Сотні тисяч мігрантів одразу кинулися штурмувати прикордонні пункти в Греції. Влада стягнула додаткові загони безпекових сил. Подекуди їм доводиться застосовувати сльозогінний газ, у повітрі чути постріли. В Україні запрацювали нові правила перетину українсько-російського кордону. Громадяни України, які прямують до Росії, повинні мати з собою закордонний паспорт. Так само і при поверненні звідти в Україну.
Постанова українського уряду про перетин державного кордону з Російською Федерацією тільки за паспортом для виїзду за кордон, яка набула чинності 1 березня, торкнеться і жителів тимчасово окупованих територій. Про це повідомив Державний комітет із питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб. Годинник від президента України урочисто вручили закарпатському митнику 28 лютого 2020 року під час робочої зустрічі з питань взаємодії контролюючих органів України та Угорщини, що проходила у Закарпатській обласній державній адміністрації. Особисто відзнаку від очільника країни отримав Олег Моїсеєв за те, що виявив і затримав на кордоні майже 400 кілограм героїну. Подія варта уваги. Детальніше у сюжеті. Це Олег Мойсеєв, закарпатський інспектор митної служби, який в листопаді минулого року завадив переміщенню 374 кілограмів героїну у сусідню Угорщину через митний пост Ужгород. Митник у ході перевірки постачальника фанери виявив за ucontrol.com.ua, де було сховано героїн. За це митнику урочисто вручив годинник від президента України заступник голови Державної митної служби України Роберт Зелді. Дякую вам за те, що ви відмінно виконуєте свої посадові обов'язки і є прикладом у цьому кожному іншому офіцеру української митної служби. То ставлю в приклад всім іншим і говорю, що так, як цей молодий офіцер митниці діє, так ви повинні всі робити. Дуже дякую. Підтримуємо, будемо нас надалі підтримувати. І подякувати вам ще раз за те, що ви працюєте з нами в нашій митній службі і за те, що ви допомагаєте нам ставати кращими. Нагадаємо, Олег Мойсеєв під час поглибленого огляду авто з будматеріалами особисто сверлив лист фанери, попав в закладку з наркотиком та почув дивний запах. Кінологічна команда підтвердила наркотики, експрес-тест виявив героїн. Згідно з даними прес-служби прокуратури Закарпаття, незаконно перемістити через митний кордон України наркотики намагався волинянин. За документами, вантаж слідував з Києва до Німеччини. Наразі тривають слідчі дії в рамках кримінального провадження. Служу народу України. Шляхами мудрості під такою назвою презентували книгу викладача кафедри кримінального права та процесу юридичного факультету УЖНУ Павла Конча 27 лютого у залі вченої ради. Це друге видання, яке є продовженням попереднього – книга «Роздуми про головне», створене у 2017 році. У збірках автор ділиться думками про життя, пізнання Всесвіду під особливим кутом, інакшим баченням. Творчу подію не оминули і наші журналісти. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. Роздуми про вічні теми життя в центрі уваги книги Павла Конча «Шляхами мудрості» автор-викладач юридичного факультету УЖНУ, непрофесійний письменник, для нього це хобі, каже, пише, коли душа бажає. В основному це філософські та духовні погляди на світ, Бога, сенс життя, істину, любові і гріха. І про все, і про нічого. Тобто тут немає якогось сюжету, якоїсь лінії конкретної. Йде мова про пізнання, про спробу пізнання світу. Пробував навести або викласти, можливо, більше запитань, чим якихось повчань або своєї позиції. Тобто я як бачу світ або як пробую його бачити, можна прочитати більше, нічого не хочеш. Все залежить від читача, від його настрою, від його глибини і бажання пізнати світ. «Шляхами мудрості» – це продовження першого видання автора, яке побачило світ у 2017 році під назвою «Книга «Роздуми про головне». Обидві збірки адресовані різновіковій аудиторії – від молоді студентів, зокрема, до людей зрілого віку. Книга хоч і не академічна, але вона має дуже багато переваг, оскільки він не пов'язаний цією академічною шаблонністю. Тобто він демонструє дуже такі сенсоутворюючі проблеми, теми, які заставляють нас замислитися. Заставляють замислитися над тим вічним, тим, що, власне, відрізняє нас від тварин. Тобто це ми можемо говорити про духовність, про культуру, про мораль. Книга спонукає читача критично дивитися на світ, осмислювати, аналізувати, дискутувати про головні теми буття – це своєрідне філософське есе про життя із життя.
може скугувати ціннісним орієнтиром для читача, який вміє шукати головне і читати між рядків. Книга дуже цікава, я рекомендую її для кожного, хто інколи замислюється над тим, для чого ми сюди прийшли і хто ми такі, але рекомендую читати її дуже, скажімо так, дозовано. Можна замислитися над тим, скільки абсурдне це життя. Тому я рекомендую читачеві просто почитати, як цікаве чтиво. Наразі Павло Конч працює над третім виданням, автор вже почав накопичувати матеріал, обіцяв ділитися цікавими думками в соцмережах, які потім об'єднає і систематизує у наступну книгу. У Чехії виявлені перші випадки коронавірусу. Хворіє троє людей. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Чехії Адам Войтех. За попередніми даними, серед заражених двоє чехів і один американський студент, який навчався в Мілані. У всіх трьох захворювання протікає у легкій формі. Два випадки зафіксовано у Празі, один у місті Усті над Лабем, у 90 кілометрів на північ від столиці. Войтех закликав чехів не їздити без необхідності в регіони на півночі Італії, де зафіксована найбільша кількість випадків небезпечного вірусу у Європі. Чеська Республіка є першою з країн Центральної Європи, яка повідомила про випадки нового коронавірусу. Вчора, 1 березня, до Мукачівської ЦРЛ було госпіталізовано трьох людей. В управлінні ДСНС Закарпаття розповідають, троє людей 1961, 78 та 2004 років народження поклали у лікарню з попереднім діагнозом отруєння побутовим газом середнього ступеню. Всі вони проживають у приватному будинку у місті Мукачево. Як зазначають рятувальники, ймовірна причина отруєння – несправність газового котла. Двоє мешканців Іршави опинилися у реанімації, надихавшись чадним газом. Повідомлення про госпіталізацію надійшло в управління ДСНС Закарпаття 28 лютого близько 18 години. Як зазначається, лікарі поклали діагноз отруєння оксидом вуглецю, тобто чадним газом. Так, у реанімаційному відділенні опинилися двоє мешканців Іршави 1953 та 1956 років народження. Стан потерпілих наразі важкий. Експерти визначають причину отруєння, а підрозділи ДСНС на дану подію не залучались. Колективне господарювання та аналіз спільно виконаної роботи – це невід'ємні елементи успішного об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, кількість яких на Закарпатті невпинно зростає. Наразі лідерує місто Хуст. Тут щороку реалізуються десятки проєктів з покращення житлового фонду. Детальніше у матеріалі моїх колег із РТК Хуст. Впровадження енергозберігаючих технологій та створення комфорту і затишку в будинку – це головні завдання новостворених ОСББ по всій Україні. Високу продуктивність в такій роботі показують і хуські об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, про що свідчать реалізовані проекти. Ця зустріч у нас не перша, поза як ми провели дійсно підготовчу роботу і серйозну роботу щодо створення ОСББ щодо реалізації окремих проєктів. Це живі кошти, якими ми покращили житло. І на сьогодні настав той момент, коли потрібно провести певні навчання, щоб підготувати, кажімо, правління і ОСББ до своєї самої важливої роботи. Це ведення документації, управління своїм власним житлом і житлом, яке є у комплексі, яке є, кажімо, як управлінцю передано, як ним ефективно управляти. І ці навчання повинні ми провести, щоб підготувати людей до цієї не менш важливої роботи, як створення матеріальних умов їхнього благополуччя, збереження, комфорту, утримання території і так далі. Специфіка роботи ОСББ та їх співпраця з органами місцевого самоврядування полягає у постійній інформаційній роботі, якою займаються відповідні регіональні центри. Так, вже традиційна зустріч відбулася нещодавно у стінах Хуської міської ради. Проєкт Європейського Союзу і програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, який називається об'єднання співвласників будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень, коротка його назва «Houses». Він почав діяти з вересня минулого року, і його мета якраз підтримати ОСББ, надати їм необхідну інформацію, пояснювальну роботу для того, щоб вони могли створити ОСББ,
і розвиватися свій потенціал. Вище згаданий захід, організований в рамках проєкту Європейського Союзу та ПРООН під назвою «Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків для впровадження сталих енергоефективних рішень Houses». Як наголосив Іван Федько, часом саме подібні платформи допомагають вирішувати нагальні проблеми житлового фонду ОСББ. Основне питання це зараз ставиться відносно термомодернізації. Тому що зрозуміло, що житло, яке було передано, воно було у вкрай занедбаному стані. І якщо кожен у себе у квартирі, то власник, то вже сходу від клітки прилегла територія, всі комунікації, в тому числі і електро. Ну, якщо не вкрай жахливому, то можна сказати, в окремих випадках навіть в аварійному стані. Але це потрібно приводити до порядку. І одне із важливих питань ставилося термомодернізація, утеплення житла, приведення до порядку всіх комунікацій внутрішніх, але це процеси ще тривали. Тому що потрібно приводити до порядку і самі щитові, розподіл електромереж і так далі. Тобто це іще роботи попереду дуже і дуже багато. Спільні проекти означають і спільні результати. Тому сьогодні міська влада зацікавлена у якомога більшій успішності ОСББ. Закарпатські волонтери та працівники водного господарства долучилися до акції прибирання русла річки Тиса на території Угорщини у заповідній зоні заплавного лісу. Справа є в тому, що сміття, переважно ПЕТ-пляшки, в річку потрапляє в тому числі і на територію України. Є сподівання, що це лише початок спільних акцій, і наступного разу угорські волонтери завітають на Закарпаття, де теж є багато роботи. Подібні заходи стануть непотрібними лише тоді, коли кожен з нас буде дбати про навколишню природу, зазначили волонтери. На Мукачівщині в дендропарку Березинка почали розквітати червонокнижні шафрани. Світлинами рідкісних квітів закарпатці діляться у соцмережах. Мовляв, таким чином природа сповіщає про прихід весни. Тож чи справді у нашу область уже найближчим часом завітає справжня весна? І чому люди так люблять цю пору року, дізнавайтеся з наступного сюжету. Пробудження природи або весна посеред зими. В дендрологічному парку Березинка, що на Мукачівщині, почали квітнути шафрани. Таким чином природа намагається натякнути. Тепла погода вже зовсім близько. Масове квітіння червонокнижних шафранів зазвичай розпочинається в кінці березня, на початку квітня. Цього року первоцвіти зійшли рано. Причина цього рідкісного явища – відносно тепла зима. У нас у дворі вже вилізли підсніжники. Так що вже відчуваємо і чекаємо. З нетерпінням очікують весняної пори і пані Наталія з донечкою Міланою. У кожної на це свої причини. Чекаємо весну. Чому? Чому? Тому що весною тепло. Тому що там тепло, цвіте все, канікули. Пан Андрій каже, також нетерпінням очікує теплої пори. Адже для нього весна – це завжди хороший настрій. Очікую, тому що сонечко, вітамін Б потрібний і гарний настрій, якось так. Радіє пробудженню природи і пані Віра. Очікую весну, але ліпше би було, якби у февралі була зима. Ну, на жаль, але приємно, коли така погода. Коли дощ, тоді неприємно. Психологами доведено, з початком весни прокидається не тільки природа. Настрій у кожної людини теж стає значно кращим. Адже весняна пора – це хороша можливість набратися як фізичних, так і моральних сил на увесь рік. У Мукачеві побудували вежу з млинців заввишки майже метр. Плечін Тауер на фестивалі в Мукачеві будують уже вчетверте. Традиційно на фестивалі «Варська палачинта» будували Плечін Тауер, тобто вежу з млинців. У цьому році напекли палачин на 92 сантиметри. Вежу з різнокольоровими млинцями щедро полили медом та роздали смакоту усім присутнім. Слідом за прощеною неділею, яку греко-католики та православні християни відзначали 1 березня, сьогодні, 2 березня, починається Великий піст, який буде тривати до Великодня, який 2020 року припадає на 19 квітня. Чи дотримуються закарпатці посту та як пояснюють зміст посту священики, дивіться у сюжеті. Великий піст – найголовніший та найсуворіший у році для вірників. Ним згадують 40-денний піст Ісуса Христа та усі його страждання, після яких сталося воскресіння.
Церква подає піст як духовну практику, а особливо духовна практика, якою ми готуємося до визначних подій в нашому житті, особливо в літургійному житті церкви. Піст – це є особлива нагода, в особливий спосіб підготовитися до цього свята. Та піст – це відмова не тільки від їжі тваринного походження, але й від усіх шкідливих звичок та веселощів. Якщо вона налаштована виключно на вживання їжі і передивляється свій піст як можливість щось з'їсти доброго і смачного, але пісного, то вона вже втрачає сам зміст посту. В теперішньому часі я би сказав, що ми мали би відмовитися від чогось, але натомість на це місце поставити щось. І сучасний піст, я би сказав, що він би полягав в тому, чим я наповнюю корисним своє життя. Під час посту людина повинна обмежувати себе від того, що забирає найбільше її уваги та думок. За словами священників, піст повинен бути таким, щоб завжди дух, а не тіло, панував над людиною. Ну, а перша заповідь дана першим людям у раю була заповідь про піст. В раю Господь Бог, давши людині всі можливості користатися всім раєм і всіма благами того безсмертного і вічного життя, Господь Бог поставив піст – не їсти з дерева пізнання добра і зла. І людина, можна трактувати це, була вигнана з раю за те, що порушила цей піст, порушила цю вимогу Господа Бога. І від того часу ми бачимо, що піст – це є, з одного боку, це є, можливо сказати, нагода, умилостивити Господа Бога. І навіть Ісус Христос каже, що піст – це є зброя. Не лише як обмеження себе в чомусь, але як зброя проти лукавого. Під час посту вірники себе дисциплінують, виявляють свою владу над звичками та смаками. Бути лагідного, терпеливого, люблячого, любити особливо друг друга. Оце головне – любити друг друга, мати терпіння, спокій, душі, і буде все хорошо. Просто спокійне життя, духовно більше займатися духовністю, ну і, звичайно, по можливості обмежуватися там прийомити жирної і м'ясної їжі. Очистити саму себе, ну, робити добро, допомагати бідним, лишитися поганих звичок. Пісто таке, по можливості, хто може. Є так, що люди по состоянні здоров'я не можуть. Таким чином піст допомагає людині духовно зміцнюватися, стримує від поганих думок, слів та дій, а натомість полягає у збільшенні всього, що пов'язане зі служінням ближньому та добрими справами. Таким був інформаційний випуск понеділка, і вже завтра дізнавайтеся про таке. Уберегтись від недуги, заходи проти коронавірусу, порядок дій, питання пожежної безпеки. На цьому тему на все. Випуск підготували мої колеги. У студії працювала Світлана Бабуська. Дякую за увагу. Щиро бажаю кожному тільки приємних звісток та по-справжньому весняного настрою. До зустрічі!